В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Представники українських конфесій виступили цими днями з двома досить важливими документами. Перший з них стосувався беззаперечності європейського вибору для України. Другий, це вже кілька документів, був пов'язаний із черговим зверненням до президента України Віктора Януковича із проханням вирішити питання ув'язнення колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Ми знаємо, що навіть сама влада визнає це головна проблема перед підписанням угоди про асоціацію України і Європейського Союзу на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Треба відразу сказати, що важливою ознакою першого документа є те, що під ним стоять, мені здається, вперше, якщо я не помиляюся, у новітній історії України підписи предстоятелей двох провідних православних церков: Української православної церкви Московського патріархату і Української православної церкви Київського патріархату. Ми запросили до нашої студії голову Української асоціації релігійної свободи Віктора Єлєнського. Вітаю, пане Вікторе. І завідувача відділом історії релігії та практичного релігієзнавства Інституту філософії Людмилу Филипович. Вітаю, пані Людмила. З руками навчився вже вчити вести прямо як диктор Українського радіо. Це я хотів запитати, звичайно, у вас, наскільки от такий вияв єдності між представниками конфесії, які ніколи в житті, мені здається, не були готові до спільного підпису під якимись документами, є не тільки політичним, але й, якщо хочете, теологічним таким чинником, який може призвести до майбутнього поталання розбрату в українському православ'ї. Давайте почнемо з цього, якщо можна, тому що я вважаю, що це важливий момент. Ну, я хочу нагадати, що представителі двох православних церков, Московського і Київського патріархатів, вони не вперше виступають з значущими ініціативами. Наприклад, з ініціативи цих двох церков, а також Греко-католицької церкви, вирос рух 1 грудня. І зараз вони теж це зробили не спонтанно. Ще минулого року делегація Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій прагла скласти візит у Брюссель і там підтримати євроінтеграційні спрямування України. Тоді це не вдалося, тоді адміністрація президента зірвала цей візит. Цього разу вона, очевидно, цьому візитові не перешкоджала. А може навіть сприяла? Можливо, і навіть сприяло. Змінюється настрій. Так. І ну, що стосується представителя Української православної церкви, Київський патріархат і глави Української греко-католицької церкви, то їхні прагнення в Європу важко оскаржити. Що стосується представителя Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, митрополита Володимира, то він неодноразово підкреслював, що має відмінну позицію від позиції Московської патріархії на майбутнє України і підкреслював, що він не бере на себе відповідальність за визначення цивілізаційного вибору вірних своєї церкви і не, сказати б, не підписується під максимою патріарха Кирила про те, що потрібно будувати «Руський мір», який, тобто «Руський мір», є новим центром геополітичної сили. Я хочу додати, що це звернення – це виключно прояв свободи представителів церків. Тобто ніхто на них не тиснув, це не робиться з ініціативи держави. Є така, от згадав Віктор Євгенійович, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, де думки висловлюються вільно. І головне, що якщо ми читаємо тексти навіть цих звернень, то вони абсолютно є різними. Тобто це не просто єдиний документ, який підписується всіма на основі консенсусу, а це прояв своєї позиції, позиції своєї церкви. І це, мені здається, дуже важливо, оскільки це говорить про те, що церква дозріла вже до здатності формулювати і формувати свою думку, свій християнський, православний, там, греко-католицький, католицький погляд і протестантський на важливі події соціально-економічного і політичного життя країни і світу. Ну, все ж таки, пане Людмило, те, що патріарх Філарет, митрополит Володимир поставили підписи поруч
Причому я хотів би нагадати, що не просто підпис. Там написано на, поруч з підписом патріарха Філарета, що він патріарх. Митрополит Володимир поруч ставить свій підпис. Ми знаємо, як Українська Православна Церква Московська Патріархату ставиться до титулів патріарха Філарета. Вона його просто вважає цивільною особою, навіть не монахом. І це означає певне визнання, якщо не статусу, то реалії, які склалися. Ви правильно говорите саме про реалії, тому що одна ситуація, як це прописано десь в документах, а інша ситуація, як цей документ діє. А реальність України такова, що ми мусимо визнати існування цієї церкви. Це, я маю на увазі, Київського патріархату, який не визнається Московським патріархатом чи іншим православним світом. Якщо церква у нас зареєстрована в державі, значить вона є визнаною. Ну і крім того, давайте подивимося по кількості послідовників і прихильників цієї церкви. Це теж працює на, як аргумент на те, що ця церква є реальністю в нашому житті. А то, що поруч стоять, я думаю, що для справжніх християн немає значення, в якому статусі ти підписуєш той чи інший документ. Головне, що є мотивом твого підписання. А мотив – це християнська любов. Можна сказати, що от в, умовно кажучи, в світі віруючих людей, от є такий консенсус, я б сказав, симфонія щодо майбутнього вибору їхньої країни, тому що там вже так, там підписи всіх представителів православної церкви, там підпис представителів греко-католицької церкви, рабина, мусульманського очільника, муфтія. І це такий загальний, я б сказав, текст цього документу може багато про що свідчити в цьому розумінні. Ну, звичайно, ну, симфонія взагалі недосяжна, і ясно, що єдності абсолютної 100% немає. Ми знаємо, що є, наприклад, вже випадки, коли монаші спільноти виступають проти цього листа і проти позиції предстоятеля своєї церкви. І це спричинилося до ще іншого листа, де релігійні діячі говорять про те, що Євросоюз – це не протиставлення Росії. Але я думаю, що цей лист і взагалі позиція представителів церков і керівників релігійних організацій, він свідчить про їхню відповідальність. Патріарх Філарет говорив в Брюсселі про те, що їм не все подобається в Європі. Як ясно, в Європі не все подобається в Україні, і що вони сподіваються на діалог, в ході якого точки зору і позиції будуть якимось чином узгоджені. Ну, я думаю, що невеликий секрет, ми скажемо, що взагалі багатьом релігійним керівникам, включаючи, я думаю, навіть і Папу Римського, багато що не подобається в Європі, навіть більше, ніж патріарха Філарета. У представителів українських церков, у православних, у католиків, у протестантів, в тому числі, вони достатньо консервативні. Так? У нас нема таких складів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, у нас немає таких церков, які б, скажімо, мали жінок-священників, які б схвалювали одностатеві шлюби і так далі, тому подібне. Це досить консервативні люди. І вони дуже часто і дуже наполегливо критикують те, що вони називають розгулом свободи. Але відповідальність за долю України і за її майбутнє, і можливість зважити європейський вибір і неєвропейський вибір, я думаю, що спричинилися до цього листа. Ну, треба сказати, що і Європа не тисла на рішення підписати таке звернення до Януковича з боку релігійних організацій. Маєте це звернення щодо Тимошенка? Щодо Тимошенка. Ясно, що вітають ідеї, і мені здається, всяка здравомисляча людина все-таки теж підтримує цю ініціативу, оскільки це повне безрозсудство тримати жінку, людину, є інші форми, скажімо, боротьби з своїми політичними опонентами. Це дуже виглядає... Це більш важко, боротися з політичними опонентами на виборах набагато важче, ніж просто запроторити їх кудись. Ну, це достатньо примітивно, давайте визнаємо. Тим більше статус жінки все-таки вимагає до неї якогось більш такого джентльменського ставлення. Я як жінка страшенно обурююсь, тому що не беручи до уваги те, що політично, скажімо, вона є опонентом, просто як жінка... Я тут фемініст. Вважаю, що щоб лідер опозиції був би чоловіком, теж не варто би голову
його саджати за політичними якимись міркуваннями. І це абсолютно не вкладається в європейські цінності, коли все-таки до жінки ставляться, при всіх там гендерних рівностях і так далі, все одно до жінки ставляться з колосальною повагою, розуміючи її відмінність від чоловічої ситуації. Тим більше щодо Тимошенко. Може, це просто прояв відповідальності з боку релігійних керівників, коли вони усвідомлюють, що якщо не будуть вирішені певні питання, то не буде вирішено і питання європейської інтеграції. Вони можуть бути більш відповідальними. Це елементи тої демократичної, знаєте, максимуму, якому, або мінімуму того демократичного, яке обов'язково має враховуватися в нашому житті. Ну, це ми вже перейшли до іншого до документу. Листа, так. Так. До, вірніше, це не один лист. Це кілька, кілька листів. Кілька різних. І сьогодні, наприклад, прес-служба Київського патріархату підкреслила, що цей лист був ще написаний 30 серпня. Тобто це було волевиявлення, власне, Української православної церкви Київський патріархат, яке було здійснено без всякого тиску, так, з боку європейських структур. І це вже не вперше. І Українська православна церква Київський патріархат, і Українська греко-католицька церква, і Римо-католицька церква, і протестантські об'єднання звертаються до президента Януковича з закликом звільнити лідера опозиції. Вони робили це в різний спосіб. Вони зверталися до нього, вони просили його змінити закон про помилування. Вони зустрічалися з ним з цього питання. І нарешті, коли набрало рішення Європейського суду з прав людини, вони виступили з закликом це рішення, зрештою, виконати. Тобто це було не результатом якихось домовленостей чи якогось тиску з боку європейських структур. Я просто хотів би нагадати, що там відписів представників Української православної церкви Московського патріархату немає. До речі, під цими документами їх немає. Це теж важливий момент, мені здається. Поки що немає цього листа, але я знаю, що текст існує. Так, це існує, так, з їхнього боку також, так. Ну, мені невідомо, розумієте, це не лист, який надсилався представителям церков. Так, це якби їхнє волевиявлення, і ми бачимо тут від Київського патріархату, від греко-католицької церкви, від Римо-католицької церкви, від протестантських об'єднань, вони розведені в часі, так. Перше підписано наприкінці ще серпня, останнє буквально позавчора. Тобто це вони самі писали, і це звичайно, що це продиктовано відповідальністю і розумінням моменту, який зараз існує. В принципі, от якщо говорити про сам факт такого порозуміння, маю на увазі зараз саме православні церкви, чи можна сказати, що політичний, якийсь загальний політичний вектор, розуміння загальний політичний вектор, може з часом призвести до якоїсь розуміння на церковному рівні, чи це все ілюзії? Не знаю, у мене щось немає віри в те, що політика може якимось чином об'єднати церкви. Політика досі їх тільки роз'єднувала. Тобто це стало причиною... Правильно, політика їх роз'єднувала. І давайте будемо чесно говорити, що роз'єднання відбулося саме на ґрунті ставлення до майбутнього України. Так. А тепер цього, не мов би, цього немає, цього різного погляду, який був 1991 року. Ні, згадайте, як відбувся розкол? Очевидно, абсолютно, що цей розкол, щоб не казали і церковні діячі, і політичні діячі, це абсолютно і суто розкол політичний. Не йдеться про символ віри, не йдеться про догмати, не йдеться про істини соборів нерозділеної церкви, йдеться про юрисдикцію, про адміністративне підпорядкування, йдеться про майбутнє країни. Якщо дуже просто казати, зрозуміло, що частина православних України не може повернутися під умову Московського патріарха, тоді як інша частина не може з ним розірвати. І це ясно, що політичний абсолютно сюжет, і що це абсолютно політична програма. Дивіться, я вам хочу інший навести приклад, щоб було зрозуміло, що може бути. Наприкінці 80-х років в Україні було 1500 населених пунктів, де існував конфлікт між греко-католиками і православними, і між православними та православними. Але здебільшого це був православно-греко-католицький конфлікт.
люди, як казала мені одна знайома художниця, яка була втягнута в цей конфлікт, не ділилися тільки в реанімації. Коли переходили з реанімації в загальну палату, то вони вже починали ділитися на православних і католиків. Україні передрікали війну на релігійному ґрунті. Війни цієї не сталося саме через політичні переконання учасників конфлікту. Учасники конфлікту мали сполучну арку. Попри те, що вони належали до різних церков, вони говорили однією мовою, вони однаково бачили майбутнє своєї країни, вони однаково голосували на виборах. Так? І націоналізм в повному вияві цього слова і цього поняття, він дав їм цей сполучник, дав цей міст, який з'єднав цих людей. І тепер ясно, що жевріють ще таке вогнище цього непорозуміння, але глава Української греко-католицької церкви мав всі підстави сказати, що великою мірою цей конфлікт врегульований, а один з перших осіб Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, митрополит Антоній Паканич, теж мав всі підстави сказати, що великою мірою православні греко-католики, хоча мають ще непорозуміння, мають якісь такі стембл-блоки, але вони камені спотикання, але вони в цілому можуть вважати, що їм вдалося цей конфлікт притлумити принаймні. І тому я думаю, що політика може допомогти. В принципі, про що міжправославний конфлікт? Міжправославний конфлікт вичерпається тоді, теж будуть жеврити, очевидно, якісь вогнища спротиву, хтось буде, якісь парафія, монаша община відокремиться. Але це повністю залежить не від богословських комісій, а від того, наскільки успішною чи неуспішною буде Україна, зрештою. Я би хотіла сюди додати ще такий один фактор. Він, правда, не сьогочасний. Це певна така перспектива. Має, знаєте, в суспільстві все-таки сформуватися суспільна думка, переважаюча, домінуюча. Вона поступово формується. Тобто це якісь такі ментальні структури, це якісь міфи, формули, формулювання. Стосовно от і майбутнього, і сучасного України. І коли ми знімемо от це протистояння, яке існує між посттоталітарним ще мисленням, да, і вже перед демократичним, між там Сходом, Заходом і таке інше, мені здається, зможемо сформувати ту необхідну кількість людей, оту питому, як то кажуть, вагу, яка не буде звертати увагу на ці розбіжності. Коли перед нами постане зовсім інший образ, зовсім інший ґрунт для такого об'єднання. Це не буде об'єднання в організації. Це буде, має відбутися об'єднання в дусі. І головне, мені здається, тут, от кожен християнин має себе відчути християнином. Я майже не знаю таких випадків, де би християни вчиняли виключно по-християнськи. Ми зараз бачимо, що, на жаль, не християнські цінності об'єднують християн. І перше, любов до ближнього. Що би ми не розглянули, яку б ситуацію? От да, ці листи можуть бути свідченням того, що люди виходять із цього бажання. От показати, притриматися, утвердити саме ці принципи. Що керує релігійними лідерами для написання цих листів? Я не думаю, що якісь політичні там переконання. Жодний з них не декларує, що він належить або до того, і до тої партії, тому що це заборонено. А просто любов до цієї людини, да? Взагалі до людини, милосердя, яке має керувати рухами, порухом всіх притомних людей. Церковні лідери можуть думати про майбутнє своєї пасти, це взагалі їхній святий обов'язок, якщо хочете. Ну, звичайно, якщо церква об'єднує мільйони людей, то вона, її предстоятелі, її провід не може не думати, по-перше, про майбутнє, а по-друге, про сучасне. Папа нинішній Франциск, до речі, не вагається підкреслити, що церква мало уваги приділяє сучасному стану, і в тому числі сучасному стану своїх вірних, і в тому числі проблемам, які цих вірних турбують, безробіттю, покинутості старих і так далі. От в останньому інтерв'ю папа про це дуже так наполегливо говорив. Я тут хотів би все ж таки, от якого моменту торкнутися. От ви собі уявляєте, як ця спільна заява про європейське вибір, як вона мала
бути сприйнятою в, на чистому переулку в резиденції патріарха Московського Кирила. Так вона так і сприйнята різко негативно. Я думаю, що посиляться якісь санкції. І, напевно, вже були дзвонки і питалися, а що ж ви там собі думаєте на Лаврській 15? Ну, трошки подивіться геополітично, що вас але очікує. Але відкритого конфлікту ми не бачимо. Бачите, немає якогось коментаря з боку ну, бачите, Російської все-таки православної церкви. Ну, ви знаєте, до мене вчора зверталися 3 чи 4 московських видання. Вони не можуть це зрозуміти. У них не вкладається в рамку. Не вкладається в рамку і не вкладається в той формат, який вони собі задумали, в тому числі і спеціалізовані видання. Ну, власне, як і незалежність України, і не вкладається, розумієте, напевно, в свідомість. Ні, ну я думаю, що тут є стереотипне мислення якого плану. Зараз в тому, на тому рівні сприйняття українських питань, яке існує в Росії, є чітке розуміння того, що є, умовно кажучи, якісь там націоналісти. Ну, ми знаємо, це завжди було. До них приєднався Янукович. Раптом. Угу. Ну, зрадив, да? Бо Мазепа. Але ж церква, яка пов'язана з Москвою, з московським патріархатом, звичайно, має бути насторожі тих цінностей, які зраджують всі ці Мазепи від Луганська до Ужгорода. І тут раптом. Ну, не зовсім раптом. Давайте згадаємо святкування 1000 раптом для них. Раптом для тих, хто живе в пропагандистському світі. Це так, але все-таки були вже певні меседжі послані від церкви Московського патріархату до Московського патріархату. Ну, на святкуванні ювілею християнства митрополит Володимир стояв поруч з патріархом Кирилом, а не поруч з патріархом Філаретом. Ну, теж. Для людини, яка дивиться це по російському телебаченню, нічого не відбувається. Треба розуміти. Ну, це виключно через непоінформованість, можливо, цього суспільства. У нас зовсім інакше сприйняття тих міжцерковних реалій, чим ті, що існують в Москві. В Москві постать, наприклад, патріарха Філарета, вона абсолютно демонізована. Абсолютно. Так? І коли патріарх Філарет і митрополит Володимир розцілувались там на цій виставці, ну, це було просто шоком. Це теж повністю випадає з цієї рамки. Мене також питали, як можна поставити підписи поруч. Так? Як митрополит і патріарх могли поставити підписи поруч. Ну, от про те, що ми говорили на початку. Так. Це, як це можна було як з ним це, щось підписувати. І багато інших речей, тому що це абсолютно це анафема, це абсолютно неможлива людина і так далі, тому подібне. І воно, звичайно, все це випадає. Але я хочу звернути вашу увагу, я знаходжусь під враженням дослідження, яке було проведено в рамках такої програми «Регіон, нація і далі». Так? Це таке швейцарсько-українське таке дослідження. І там в тому числі ставилося таке питання. Як ви ставитесь до вірних УПЦ Московського патріархату, до вірних УПЦ Київського патріархату з боку Московського патріархату. І вийшло, власне, те, що з'ясували дослідники, коли вивчали Ірландію. В Ірландії виявилося, коли почали досліджувати, виявилося, що ірландські католики ставляться до ірландських протестантів краще, ніж ірландські протестанти про це думають. І так само у нас. Виявляється, що вірні Московського патріархату досить добре ставляться до вірних Київського патріархату і навпаки. І греко-католики також до православних Київського патріархату взагалі дуже добре, трохи гірше до УПЦ Московського патріархату. Але взаємне ставлення один до одного набагато краще, ніж ми собі це уявляємо. Ну, до речі, це непоганий, так мовити, можливість на цій оптимістичній ноті закінчити нашу сьогоднішню дискусію, тому що якщо це дійсно так, це врешті-решт майбутнє церкви визначає паства. Це головне. Настрій паства, а не настрій предстоятеля. Так чи інакше це дозволяє говорити про те, що рано чи пізно українські православні і греко-католики, вони знайдуть те порозуміння, якого ми можемо зараз і не бачити. Саме порозуміння. Так, саме порозуміння. Подякую нашим гостям, голові Української асоціації релігійної свободи Віктору Єленському і завідуючому відділом історії релігії та практично релігії знавства Інституту філософії Академії наук України Людмилі Филипович за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Бажаю вам хороших вихідних. Хай щастить.